Переповнене приміщення кінотеатру, місцеві ЗМІ, ввімкнені телефони в режимі фото і відео, іскорки в очах та нестримні емоції від зустрічі з Дідзьо. У неділю в Кривому Розі відбувся спеціальний показ фільму «Перший раз» за участю його творчої групи. Переглянути стрічку саме в цей день завітало багато поціновувачів творчості українського співака, фронтмена гурту «Дзідзьо» Михайла Хоми. А ще в той самий день відбувся його великий сольний концерт. Про фільм, музику та плани на майбутнє ми поговоримо сьогодні на дивані з «Дзідзьо». Вітаю вас. Добрий день. Вас добрий день всім добрим людям, радий, які живуть в Кривому Розі. Кривий Ріг. Так. Початок вже дуже цікавий. Поспілкуємося, поговоримо, але спочатку невеличке відеопрев'ю. То, шановні, увага на екран. Офіційною датою створення колективу Дзідзьо і його товаришів вважають 9 вересня 2009 року. Незвичайний образ і веселе шоу під час виступу – все це забезпечило шалений успіх популярної групи. За словами Дзідзьо, люди втомилися від тривіальної музики, їм хочеться свята, і він готовий його дати. Саме тому його концерти відрізняються шаленою енергетикою, яскравими емоціями і неймовірним перформансом. А зовсім недавно на широкі екрани вийшов фільм «Дзідзьо» – перший раз, який розповідає про любовні подорожі нашого героя, про музику, кіно і перший раз Дзідзьо. Поговоримо сьогодні на дивані. Ну що, ну дуже цікавий сьогодні в мене співрозмовник. Давайте розпочнемо з самого початку. Якщо я не помиляюся, такий гурт як Дзідзьо з'явився 9 років тому. Скажіть, за весь цей час його існування, чи ваші погляди, ваші музикальні смаки змінилися саме від початку і до 2018 року? Ну, дивіться, міняється час, міняється мода, міняється все, міняються погляди. І хтось відходить, хтось приходить. І щось стає гірше, а щось стає краще. Тому так само і в творчості моїй, і в музиці, і в фільмах міняється все. Всі щось міняється на краще. Ми йдемо до, вперед, до нашого фантастичного майбутнього. І Україна так само. Є, клас. Ну і Кривий Ріг не пасе задніх. Не пасе задніх. До речі, я з великою любов'ю сюди приїжджаю. В мене асоціація Кривого Рогу – це мого друга, який приїхав в Новояворівськ і одружився на одній дівчині. А ми жили на одному поверсі, його звати Валєра. І він був з Кривого Рогу. Ой, ну клас! От, і ми настільки з ним здружилися і говорили, і були, я любив бути в тій компанії. І для мене якраз Кривий Ріг – це асоціація Валєра. Він дуже класний чоловік. Тому що в мене от вже через Валєру склалася асоціація, що дуже гарні люди. І я тому і через Валєру, в принципі, полюбив. А зв'язує мене ще Кривий Ріг, я у вас фестиваль «Співограй» був. Ага. Я лауреат гран-при вашого клас, фестивалю. Клас, колись... вітаю. Так, з дитинства. Так, потім приїжджав на День міста співати. Багато раз концертів був, минулий концерт, цього разу. Прийшли в кінотеатри, кінотеатр повний. Повний кінотеатр, так. Я скоренько вчора закінчив перегляд фільму, тільки 30 хвилин. Коли я виходив, люди аплодували. І мені переказували, що в кінці фільму люди стали і плескали. Ой, ну клас! Кривий Ріг, дякую вам. Дякуємо Кривому Рогу, дякуємо Валєрі за те, що він створив образ. Створив образ та імідж. Є, клас. Це дуже важливо, люди. Де б ви не були, в якому місці, ви завжди маєте розуміти, що ви представляєте своє місце. Не стидатися його і бути добрішими. Слухайте, Дідзьо, він знає правду. У мене питання щодо взагалі публіки, яка була в кінотеатрі, мені зрозуміло. Я також там був, ми з вами сфоткалися, і я маю надію на те, що будуть гарні фотосвітлини. З приводу концерту, давайте розпочнемо з музики. Як взагалі криворізька аудиторія? Тому що багато хто каже про те, що неймовірно активні люди приходять саме на концерти. Що активні, гарні, порядні люди. Ну, я вам скажу так, найважче то виступати вдома. Кривий Ріг для мене це є місто, а Кривий Ріг для мене місто, яке я знаю через Валєру. Так? Я приїжджаю сюди, і в мене ще пам'ять з дитинства, коли я тут якраз гран-при взяв, я пам'ятаю, що мене дуже тепло підтримало. Якраз місцева публіка, коли я виступав на сцені, якраз від місцевих жителів я отримав ті такі
правильні оплески, теплі такі, які мене підтримали, і я переміг. Ну, я маю надію на те, що та публіка, яка була під час вашого виступу на співограю, вона була і вчора на вчора була. Так. Саме основне, що публіка різна. Там були і старші, і малі діти, і діти 5 років. Вони ж відчувають, що я роблю щиро, ну, так... а не за гроші. Так. Клас. А як взагалі з'являються пісні дітям? Ну... Де натхнення, де ідеї? Я люблю дуже спостерігати. От з самого дитинства я от любив спостерігати за природою, за тваринками. Я ж в селі народився, потім поїхав в Новояворівськ, приїжджав знову в село на канікули, і я дивився, як поводить себе природа. А зараз спостерігаю за людьми, мовчу, відпочиваю так, що я приїжджаю з концертів, купа людей, різна енергетика, хтось хоче вкрасти, хтось хоче це, і ми хочемо помножити, щоб люди добріші були. Бо моя місія – то, щоб люди мали гарний настрій, характер, щоб знищити депресію. Отак. Ті пісні створюються для того, щоб людям було приємніше і щасливіше жити. Ну, я це відчуваю, тому що багато пісень, які є вже улюбленими. Вони прості, слова прості, але... Вони западають. Вони западають, так, бо в них дуже гарна енергетика. Так. Та. І це відчувається. Та. В мене якраз є питання з приводу і пісні, і енергетики, і з приводу ваших спостережень. Колись, в якому році, у 2015 чи 2014-му, з'явилась пісня про Бодю Павука. В якому році? Я вже не пам'ятаю, може 14 чи 15? 14-15. Я одного разу працював на одному заходу, і там один чоловік, він кожні 10 хвилин підходив до мене, і в нього було прохання поставити саме Бодю Павука. Ага. У мене питання. Хто взагалі такий Бодя Павук? Як він з'явився і що це за образ такий? Я собі завжди щось вигадую, придумую. У мене фантазія от просто лиється. Мені треба, щоб хтось за мною записував, бо я деколи завтра вже забуваю. Я собі, от, знову ж таки, дружу з природою. В Новояворівську ті маленькі двокімнатні квартири на 8-му поверсі. В туалеті в мене завівся павук. Я собі його назвав Бодя. Бодя? От, і я пам'ятаю, то був такий горошок-шарик, мав 8 рук. А що вигадувати? В спальні під ліжко, потім іде, коли в спальні його бачив, він собі то там перелазив. І мені було дуже шкода, коли я раз мене довго не було, приїжджаю, він же сухий. Так. Ну, а збоку павучиха такого груба стоїть. Я не знаю, може вона його хлопнула за щось, як це привикли жінки чоловіків. Так. Ну, я так розумію, що... Я все з життя. Ото, що я спостерігаю, от в дрібницях є, в дрібницях якраз є геніальність. От дрібниці треба, не треба вигадувати щось, треба... Не думаєш, що якщо ти будеш начитаний або дуже вивчиш всі інститути, перейдеш всі науки, що ти будеш от геніальні речі писати. Все геніально в дрібницях. От треба протерти очі, очі і не бути сліпим. От, бо я донедавна от стидався говорити. А ти знаєш то? Я не знаю. Ти таку групу знаєш? Я не знаю. І стидаюся, от кого обертаюся, навіть може не сідати. І хочу з людьми поділитися, не треба стидатися. Якщо ви щось не знаєте, так і кажіть. Я не знаю, бо я народився в такому місці, що там то не розказувало. А може, і ми спеціально про це не знаємо, щоб не забивати собі голову дурницями. Так що, якщо ми не знаємо, не треба стидатися. Я в першу чергу до себе кажу, я не знаю. Буду ще більше знати. Ну, а я маю надію на те, що ви знаєте все-таки відповідь на наступне моє запитання. З приводу цього Боді Павука є образ, є навіть герой такий, який зустрічається саме в вашому фільмі «Дзідзьо перший раз». «Дзідзьо перший раз», так. Так, «Дзідзьо перший раз». А що це за образ? Розкажіть, будь ласка. Ну, павук, я написав таку пісню. Вона в мене така дитяча. Потім я коли позвонив до Вови зі Львова, він вже на той час був в Америці, каже, слухай, дай мені трошки такий текст от про такого пацана, який любив справедливість, який карав биків, який так само і хамів, карав так само, як биків. Ну, тобто такий справедливий мужик, який... Бодя був з нормальних пацанів. Ну, він якраз цей реп написав і записав, тому ми в дуеті заспівали цю пісню. Ну, і ми вирішили, хто це має бути. Це має бути мій друг, мій партнер, мій колега, з яким ми... Мій, по суті, брат такий, бо ми з самого дитинства, Сергій Либа. Це якраз Бодя Павук. Він приміряв на себе, бо якраз він йому найбільше пасує. Чорний, справедливий, рубає правду
матку зразу між очі, то ніхто не стидається. Він має такий характер. Я його бачив вчора. І може комусь, якщо треба, так зарядити, що. Ні. В кривому розі ми все можемо зробити самостійно. Він такий дуже для мене, по суті, як брат. Ми з ним найдовше знаємося, з цього колективу, що були люди, приходять. Ми найдовше знаємося, ще переживали ще і колектив «Друзі», тепер «Дзідзьо». Ми разом з ним монтували, ми разом маємо ту якусь таку відчуття до фільмів, любов. Ми хочемо це зробити. От воно кличе нас. Про фільми поспілкуємося за 2 хвилини. Там є багато запитань, вони вам сподобаються. А не знаю, дивилися ви під час свого гастрольного туру нашу програму на телеканалі «Рудана». Є певний інтерактив від ведучого. Це дуже цікаві якісь штуки про головних героїв наших випусків. Саме зараз я трішки покопався у вашому інстаграмі. Ага. Там скільки? 870 тисяч підписників. Але саме основне, що ви розуміли, я свій інстаграм отак, я йому не приділяю увагу. Якщо б я приділяв увагу, у мене, напевно, було б чуть-чуть більше. Я не купляв. До мене кажуть, як ти за ним дивишся? Ти ж подивись, як люди правильно ставлять. Я не вмію так, так нав'язливо. Мені сподобалося, там величезна кількість і фотографій. Щоб ви розуміли, що в мене там 9 тисяч підписників, і всі вважають, що я дуже популярний в місті Кривий Ріг. Так, розумієте, а у вас там 870. Так ось, що ми зробили? Зараз я хочу, щоб ви згадали певні ваші фотографії. Вони були зроблені в різний час. І на цих фотографіях ви тримаєте чи в руках, чи десь в інших місцях якісь певні предмети. Ми ці предмети сховали. Я хочу, щоб ви згадали саме, що в той час знаходилось чи в руках, чи якийсь жест, чи там щось, чи в зубах. Тож, якщо ми готові, будь ласка, номер 1, вгадайте, будь ласка, що там було. Кобаса або яйця. Ану, що там в нас є? Давайте подивимося. Це яйце. Яйце. Зарахуємо так. Це Володя Шурубур. 1-0. Поїхали далі. Наступний. Дзідзьо, так. Там мікрофон, ні? Ану, дивись. Є, мікрофон, це мікрофон. Є. Танцював, було таке. Давай далі, наступний. Це так. Я на студії, тільки студію зробили. На студію, що ж тут таке могло бути? Ану, можливо, там певний якийсь жест. Там жест, точно, там жест. Ану, який? Або так. Або. Так я не міг робити. Ану, давайте подивимось. Ану. Омар. Так. Це він, бо мені сподобалось, якраз майстри здавали студію, як вони оформили інтер'єр, мені дуже подобалось. Клас, поїхали далі, наступний. О! Так. Найулюбленіша. Вишеньки? Давай дивись. Є! Вишеньки. Це вишеньки. Так, поїхали. Черешні. Черешні, так. Далі, наступний. О! Я купив в Італії для лямура гітару. Давай. Є, так, це гітара. Я ще намовляв йому, що це дуже гарна гітара. Остання. Це місто Ходрів. Хто там? Там хлопчик, який пісає. Ні. Буряк. А камера. Там взагалі знімальна група. Але це знаходиться біля цукрового заводу, де ми якраз мали кадри з фільму «Діти перший раз». Є. Ось бачите, я ж хотів якраз підвести. Добре пам'ятаю, бо я не так багато фотографій. Я не знаю, у вас там величезна кількість, але я обрав ті, які, можливо, були для вас цікавими. І якраз я хотів перейти до спілкування саме про кіно. Перший раз. Про кого? Для кого фільм? Перший раз — це про мене інакшого, ніж ви привикли бачити. Я відкрив свої романтичні сторони, які приховував. Мені трохи стидно, але я мушу розказати, я є такий ще. І не буду закривати то від себе, бо завтра, може, це щось перекинеться, щось більше. Бо я все ж таки люблю комедію. Я люблю піднімати людям настрій. Комедія — це... Що таке комедія? Це коли ти, я як головний герой, сміюся над самим собою. Не висміюю людей, бо якщо висміюєш людей, це і сатира. А я висміюю себе, і людям це приємно дивитися, бо люди люблять, коли сам себе висміюєш, і сам над собою, або сам неуклюжий, так? Люди не люблять, коли з них сміються.
стараюсь вчити і, в принципі, вже навчився сміятися себе. У мене купа тих комплексів і раджу всім людям навпаки навчитися сміятися себе. Легше жити. Про кого? А для кого? Кому було б цікаво подивитися? Для кого? Всім. Оце взагалі всім. Всім, тому що це є сімейна загальна територія, загальна аудиторія для дітей, для дорослих. От є батькам, є там такі моменти, що з дітьми, от якраз от ту грань треба подивитися, щоб навіть не стидатися говорити з людьми, з дітьми на тему секс. Це, ну, це не треба стидатися, про те треба говорити, бо діти знають більше, ніж ви. В чому питання. Ну, моя дитина не знаю, її 4 роки. Знає, взагалі. Все, вони прекрасно розуміють і знають. Просто ми собі так думаємо, що вони нічого не знають. Навпаки, вони ще розумніші за нас. І я хочу сказати, що там в тому фільмі якось воно мені снилось і кликало. Коли ти будеш дивитися цей фільм, там буде викликати отакі от почуття любові. Такі струни, які людина позакривала в собі, коли з відчуттям, бо є інтернет, по 2 телефони мають. Так, так, так. Люди позакривали в собі оті добрі риси, які, в принципі, треба відкривати. Легше жити, люди. От треба деколи окуляри скидати, витирати ту лінзу, або взагалі їх викидати і міняти на інакше, бо ми собі самі постворювали рамки і кольори, під якими треба сірі, в принципі, з якими живемо. Життя має бути радість, насолода. Клас. Тому я деякі отакими принципами хотів достукатися до того, що у вас сидить гарна і добра позитивна людина. Тож, шановні, всі в кіно на фільм «Дзідзьо» перший раз. І ви відкриєте, ви згадаєте, що ви є позитивна, гарна і класна людина, з якою приємно спілкуватися, і будете сіяти радість і любов. Сіяти радість і любов. А в мене є ось таке дуже цікаве запитання, що я побачив. «Дзідзьо» – контрабас. Так. «Дзідзьо» – перший раз. Так. А ви всі ваші наступні, можливо, фільми будете називати в Риму? Тому що я тут щось накидав. Якщо у вас будуть ідеї, ви моїми ідеями навіть користуєтесь. Ну, наприклад, «Дзідзьо» – бородатий ловелас. Ну, нормально. Та можна ще строгіше сказати. Да, раз. Ні, я не буду, я обіцяю. А давай так, «Дзідзьо» та «Бодя» – продавці ковбас. О, нормально. О, і зараз мій найулюбленіший варіант – це «Дзідзьо» підкорює кривбас. О, ну як, нормально? Може бути. Ні, справа в тому, що я буду пробувати різні. Це буде все рівно смак комедії, різні стилі, і назви будуть інакші. Я буду шукати талановитих людей, які люблять кіно, і які прийдуть туди назавжди, надовго. Бо зараз, що твориться, зараз люди в Україні, деякі професіонали собі так зумнили, що вони вже є, побували десь за кордоном, придумали собі, що тут треба брати великі гроші, бажано в євро або в доларах в Україні, і вони хочуть знімати кіно. Ні, в кіно будуть люди ті, які будуть знімати поки що з великою любов'ю. А гроші вони ще прийдуть. Наші люди перші переживають за гроші, а потім за кіно. Ото є велика проблема. Навпаки, перше робимо, а потім заробляємо. Ота послідовність, вона найправильніша. І тут всім треба розвиватися. І режисерам, і акторам, щоб розуміти, що таке кіно. І художникам-постановникам, і операторам. І треба розвивати таку галузь, як продюсерство. Що продюсування, треба розуміти, що це таке. До продюсування треба ставитися рівно так само, як до режисерування, і так само, як до актора. Ті самі мають бути вимоги. Режисер – це кожен день клопітка робота. Як продати, як донести людям. Ну, в принципі, головне завдання фільму і головне, в принципі, завдання, що я би не робив, мене цікавить успіх. Ось. В чому він виражається? Ну, не завжди можливо, в грошах. В якості. В якості, щоб не стояти на місці, зробити трошки краще. Воно не завжди тобі зразу вийде. Ну, ми ж розуміємо, ми ж не можемо зняти завтра американський фільм або сьогодні. Ми ж в Україні. Ну так, і нам не треба по картинці нагадувати американські фільми. Ми маємо навчитися мати свій почерк, характер свій, щоб люди впізнавали, це українське кіно. Зараз на одну хвилинку зупинимось і подивимось декілька кадрів з вашого фільму. Давай. Давайте. Тож, давай. Шановні, увага на екран. Куди летимо? В Португалію. Мам. Я чую, говори. Я спізнився на літак. Як? В тебе мама грабиня? Зранку до ночі паше на трьох роботах. Дівчина йому шукає. Не треба мені нічого допомагати. Ви чули мене чи ні? Я сам собі дам раду.
Розкажи мене, що сталося? Ти що, нічого не пам'ятаєш? Хто дозволив завести на хору без мене? Нашу ви хору зігнали? Сідай, не садайся. Подивилися, кадри дуже класні, дуже якісні і, на мій погляд, дуже цікаве кіно. Я вам обіцяю, що обов'язково вже в суботу чи неділю я з усією сім'єю, з родиною. Дякую, обов'язково, мені це дуже важливо. Обов'язково потраплю на фільм «Дзідзьо» перший раз. А зараз питання дещо не по темі. Я знаю, що вашим хрещеним батьком є Андрій Кузьменко. Ні, він не хрещений батько. А як? В інтернеті є така інформація? Ні. А як? Андрій Кузьменко – це важливо в моїй долі, в моєму житті людина, бо він зробив правильні деякі підказки, якими я досі користуюся і розумію, що він на той час був правий. А чому така саме є інформація в інтернеті? Тому що коли я готувався до інтерв'ю, там було написано про те, що Андрій Кузьменко… Я коли ми вже створили групу «Дзідзьо», ми на той час вже розійшлися, пожали руки, бо ми почали працювати з продюсером Анатолієм Безухом. Я подзвонив, кажу: Андрій, а можна я напишу в себе на сайті «Дзідзьо» гурту, що ти був моя перша вчителька? Він сказав: Мішка, нема питань, прошу, пиши. А ось він, так. А тому що він зробив дуже важливі от пару мені підказок, що от в мене було то запитання таке: а що треба зробити, щоб тебе люди любили і бути популярним? Просто написати гарну пісню, піднімати людям настрій. Так. Все. І, а я кажу: і все. Він казав: і все. Ну я стараюся їх писати. Він був правий, дійсно. Людям потрібно писати ті пісні, піднімати настрій. Люди мають ходити веселі, щасливі. І я хочу йому подякувати, бо це дуже важливий момент був для мене. Я бачив, на якій швидкості він працював. Для мене це показник, бо на той час ми чекали от дзвінка від когось, що Кузьма передзвонить, що нам скаже робити. І тому нічого не йшло. Бо всі мають це зрозуміти, ніхто нам в цьому житті не допоможе. Претензії до себе. Ти маєш собі задавати тон, ти маєш писати, ти маєш робити, ти маєш пропонувати, а не чекати з боку, що хтось тобі має щось дати або запропонувати, або сказати, що робити. Мені зараз згадується його пісня про окуляри. Наше життя – тумінне поле. Зрозумів, дуже вам вдячний за це інтерв'ю. На жаль, час вже вичерпаний. Шановні наші глядачі, всі ті, хто зараз з нами на дивані спостерігає за «Дзідзьо». Ну, є рекомендація особисто від мене. Слухайте гарну українську музику. Вмикайте, ходіть в кінотеатри і дивіться гарні українські фільми. І саме зараз від мене. Не забувайте обов'язково потрапити на «Дзідзьо» перший раз в кіно. Так. Клас. Так. Ну що, побачимось? Бувайте!